президент. Любі наші українці, в наступному 2021 році ми хочемо побажати вам сімейного затишку, любові, тепла. Хочемо, щоб він подарував нам велику надію, що все буде прекрасно в нашій країні. Ми вас дуже любимо, вітаємо. Всього найкращого. Я бажаю всім українцям згуртуватися, бути разом, бути єдиною нацією. Бажаю любові, здоров'я, натхнення. Зі святом, Україна! Я за здоров'я, всього найкращого, хороший зарплат, ні кризиса. І народного щастя. Дорога наша рідна країна, вітаємо з прийдешніми святами, з новим, чудовим, прекрасним, здоровим роком. Бажаємо достатку, щастя, всього самого прекрасного. Нехай ваші мрії здійснюються. Добра, мира і злагоди вам. Вітаємо. Роком. Я вас вітаю з новим роком. Я вам бажаю, щоб усі ваші мрії збулися і навіть збільшилися в 3 рази. І ось вам маленький лайфхак від Марічки, щоб ваші мрії і цілі збувалися. Спочатку треба поставити правильну ціль, а потім просто йти прямо до неї. І все. Бажаємо щасливого року усім українцям від сходу до заходу, від півночі до півдня. Перешагнем 1 января, і нас тепер буде зустрічати все по-новому. З новим видінням, я не знаю, з удачей, з деньгами, з фінансами, з друзями. Щоб все було круто, класно, а головне, щоб все було легко і комфортно. Щоб збувалися всі ваші мрії, і щоб 2021 рік став набагато гарнішим, ніж попередній. Щастя вам! З новим роком! І не хворійте! Крепких нервов і міру в стране. З прийдешніми святами бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви залишались завжди всміхненими, забували про 2020 і згадували про 2021. Свято вас! І багато кохання та щастя! У-ху! Бажаю, щоб у вас був гарний 2021 рік. Поздравляю всіх з наступаючими праздниками. Желаю всім доброго 2021 року, щоб не було коронавіруса, економіка стала на місце і все було добре. Всім желаю нового року, Крим, щоб вернувся, денег, більше зарплату на роботі, і ще подарків хороших, веселья. І всіх з новим роком! Бажаю всім вам бути оптимістами і жити з вірою в себе. Твої сили і вас неодмінно вийде попри обставини. Щоб ваші всі мрії збувалися. І головне, ніколи-ніколи не падайте духом, бо це дуже важливо. Також хочу привітати з наступаючим Різдвом Христовим, бо це теж дуже велике і гарне свято. З новим роком! З новим роком! Желаю вам счастья в новом году, чтобы этот год был намного лучше, чем предыдущий. Ведь предыдущий был год крысы. Это... А этот быка. Поэтому... Вот вся логика. Да, вот и вся логика. С новым годом, с новым счастьем. Мама, папа, приветствую за тобой. С Киева, в Азербайджан. Успеха в новом году и всего самого наилучшего. Пусть сбываются ваши самые заветные мечты. С Новым годом! Желаю вам найти такое же счастье, как я нашел. Шановна Україно, ми хочемо привітати вас всією своєю родиною з наступаючим новим роком. Хочемо бажати вам щастя, любові. І саме головне, я вважаю, це віра в себе. Якщо ви будете в себе вірити, вимо з вас, щоб ваші мрії збувались. Якщо ми виконаємо кожний хоча б по одній своїй мрії, то наше життя буде щасливим. Будьте здорові, всього найкращого. Ви самі краще. Україно, ми вас любимо. І всі разом знову!